Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Сьогодні у Миколаїві відправляли юнаків на строкову військову службу до лав Збройних сил України. На одній з колій залізничної станції Миколаїв по вулиці Дмитра Яворницького знайшли тіло чоловіка, якого навпіл переїхав потяг. В урочищі Балабанівка, що у Вітовському районі, рятувальники гасили умовну лісову пожежу. Сьогодні у Миколаєві відправляли юнаків на строкову військову службу до лав Збройних сил України. Загалом весняний призов військовослужбовців строкової служби у Миколаївській області складає 815 юнаків. 19-річний Олександр Вовчик з Пересадівки Вітовського району – один з тих, хто сьогодні відправиться до навчального центру в Житомирі. Служитиме хлопець в десантно-штурмових військах. Каже, з парашутом вже стрибав, а бути військовим – його мрія. Перші стрибки пройшли дуже емоціонально. Йду служити в десант ВДВ. Просто вирішив, у мене там багато друзів, там відслужили. Проводжати Олександра Вовчика приїхали батьки. Прислали повістку на роботу, і сказали їм просто медкомісію пройти, а йому зразу дали повістку на 24-те з віщами. І, звісно, це були дуже великі переживання, неожиданно. У мене єдиний син Вовчик Саша. У мене дуже великі переживання. Представник духовенства благословив призовників на службу. На добру справу, що Господь благословить, миру, радості вам, здоров'я. А ми повинні додому бути щасливими. От ми ще йдемо. На всіх попало? Ні. Сьогодні до лав Збройних сил України та Національної гвардії на строкову службу відправили 40 призовників з Миколаївської області віком з 19 до 27 років. Проходить військову службу в навчальному центрі в Полтаві, це зв'язківці Національної гвардії України і наші десантники, які будуть протягом 3 місяців проходять підготовку в навчальних центрах, потім будуть направлятися у військову частину. Служитимуть хлопці від 12 до 18 місяців. Заступник військового комісара Миколаївського обласного військового комісаріату Віктор Мамчур каже, в зоні проведення операції об'єднаних сил призовники строкової служби участь не братимуть. Якщо вони заключать контракт, добровільно заключать контракт, і по їхнім бажанню вони можуть залучати до лав Збройних сил України. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні Верховна Рада України прийняла закон про забезпечення функціонування української мови як державної. По-різному реагували на схвалення закону про мову самі депутати. Рішення не було одностайним. Чому, розкажуть наші колеги з UA1. Слава Україні! Слава Україні! Так народні депутати реагували на результати голосування щодо мовного законопроекту. 278 голосів «за». Ви побачите, що українська мова стала одним з головних об'єднавчих факторів нашого суспільства. Проти законопроекту у повному складі проголосувала фракція опозиційного блоку. Він закладає відміну сповільненої дії під і без того нестабільне українське суспільство. Більш того, цей закон може ще більше поглибити прірву між різними частинами України. Документ передбачає обов'язкове використання української в публічному просторі. Зокрема, українською мають говорити президент, депутати та державні службовці. Вона є обов'язковою в судах, медичних закладах, війську і органах влади. Має бути щонайменше 90% контенту українською на телебаченні, більше половини – в пресі та на радіо. Сайти мають завантажуватися спершу українською, якщо української версії сайту немає, її слід буде розробити. За порушення закону передбачено адміністративну відповідальність, розповідає один із авторів Микола Княжицький. Однак одразу після того, як закон набере чинності, карати порушників не будуть. Ми відтермінували початок адміністративної відповідальності за порушення закону мінімум на 3 роки. За цей час ми сказали, що ми будемо стимулювати вивчення української мови. Ми за державний кошт побудуємо центри вивчення української мови всюди в Україні, для того, щоб всі бажаючі могли піти і вивчити мову, щоб вільно нею користуватися, хто поки нею не володіє. Не поширюється закон на приватне спілкування і мову релігійних обрядів.
Закон, який регулював використання української мови, Україна не мала понад рік, відколи Конституційний суд визнав неконституційним закон авторства колишніх депутатів Колесніченка-Ківалова. За цей час послуговувалися статтею 10 Конституції України, яка каже, що єдиною державною мовою в Україні є українська, і держава гарантує вільний розвиток використання і захист російської та інших мов національних меншин. І одразу після ухвалення закону у Верховній Раді зареєстрували дві постанови про скасування голосування. Автори постанов – нардепи від опозиційного блоку Олександр Вілкул, Вадим Новинський, Юрій Бойко та Нестор Шуфрич. Ми вже зареєстрували постанову про анулювання результатів голосування у зв'язку з порушенням норм регламенту. Крім того, якщо цей закон буде підписаний і набере чинності, ми звернемося до Конституційного суду, бо закон порушує 10 статтю Конституції про вільний розвиток мов нацменшин. Постанови можуть дещо затримати підписання документу. Про це новинам на першому сказав один з авторів законопроекту Микола Княжицький. Документи має розглянути регламентний комітет, а потім депутати в залі. Якщо їх підтримують, мовний закон буде скасовано. Щоб дізнатися, скільки є часу в регламентного комітету, щоб розглянути постанови, наші колеги з ЮА першого зателефонували його голові Павлу Пензенику. Він поки що на дзвінки не відповідає. На одній з колій залізничної станції Миколаїв по вулиці Дмитра Яворницького знайшли тіло чоловіка, якого навпіл переїхав потяг. Подія сталася на цьому місці після 17 години 24 квітня. Тіло знайшли перехожі, вони ж і повідомили до поліції. На дану годину особу та вік померлого ще не встановлено. Тіло померлого направлено на судову медичну експертизу, встановлюється його особа та всі обставини події. Слідчим відділенням Інгульського відділу поліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки на залізничному транспорті». Триває слідство. В урочище Балабанівка, що у Вітовському районі, рятувальники гасили умовну лісову пожежу. Навчання тривали разом з працівниками лісового господарства. За легендою навчань, співробітники лісного господарства під час об'їзду території побачили пожежу. Одразу повідомивши про це на гарячу лінію 101, за інструкцією спробували її локалізувати та погасити самостійно. Для цього є автомобіль УАЗ з 700-літровим баком для води. Чим цей автомобіль приваблює для працівників лісового господарства? Тим, що він може пройти по бездорожжю, в міждоряді, оперативно під'їхати і загасити возгорання або малу лісову пожежу. Прибули рятувальники – це бійці особового складу 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Було задіяно 3 одиниці техніки, 2 одиниці від 5-ї державної пожежно-рятувальної частини та 1 одиниця від державного лісового господарства. Була задіяна основна спеціальна техніка, автоцистерни, для ліквідації можливих ймовірних пожеж на території лісового господарства. Відпрацьовували різні ситуації, зокрема розповсюдження полум'я землею, а також за допомогою спеціальних стволів відпрацювали пожежу на верхньому рівні лісу. Підрозділи ДСНС та лісового господарства впорались на оцінку добре. Було спочатку локалізовано умовну пожежу, задіяно водяні стволи з цистерни 5-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також задіяно спеціальну техніку державного лісового господарства, а саме автомобіль УАЗ з мотопомпою. В лісгоспі триває робота з попередження пожеж, говорить директор господарства Микола Гордієнко. Перед тим, як підвищується температура і піде масовий виїзд людей в ліси, і чому тут вибрано місце, тому що це приміські ліси, тут вже проведено багато заходів з попереджувальних заходів, це мінералізація смуг. Після того, як травичка там виросла, хвоя впала, вони всі передісковані, зроблений догляд за протипожежними розривами.
Протипожежні розриви не тільки перешкоджають розповсюдження вогню, а й забезпечують під'їзд до місця пожежі для рятувальників. Сьогоднішню умовну пожежу загасили за 20 хвилин. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Нотатки кіборга, в'язочка казок та посібник із політичного маркетингу. У Миколаєві визначили переможців 13-го обласного конкурсу «Краща миколаївська книга 2019». Життя може так і скінчитись, якщо раптовий вихор не захопить тебе зненацька. Закрутить і жбурне понівеченого, але живого туди, де ти мав би бути давно. Наприклад, війна. Учасник боїв у Донецькому аеропорті Олександр Терещенко зі своєю книгою «Життя після 16:30» отримав перемогу за кращий літературний дебют. Так, трошки для мене було незвично, неочікувано, скажімо. Я знав, що десь там приймає в конкурсі моя книга, тому, ну, звичайно, приємно. Я не перестаю писати, що, правда, менше часу і менше, знаєте, вже... В першій книзі війшли саме ті роки, оповідання про ті роки, які самі такі були у мене серйозні, багато випробовувань, багато якихось таких цікавих моментів. Зараз вже я трошки став більш нормальним, і тому менше такого, але тим не менш пишу. Цього року в конкурсі взяли участь 40 книг місцевих авторів, виданих протягом 2018 року у 8 миколаївських видавництвах. Оцінювали книги у 6 номінаціях: краще історико-краєзнавче видання, краще прозаїчне видання, краща поетична збірка, краще навчальне видання або підручник, кращий літературний дебют та краще видання для дітей. Книга оцінюється за 2 критеріями: це зміст і видавниче виконання книги. Чому? Тому що книга, краща книга Миколаївщина, вона не може бути виключно дуже гарна за змістом і при цьому не мати належного вигляду зовнішнього. Конкурс почав існувати ще з 2008 року. Щороку ми його проводимо на базі Центральної бібліотеки імені Кропивницького тут в Миколаєві. Проводиться він в рамках обласної програми підтримки вітчизняного книговидання, книгорозповсюдження та популяризації української книги. Вдруге нагороду за свої книги для дітей отримала письменниця Віра Марущак. Сьогодні представляє збірку «В'язочка казок». Вона адресована дітям від 7 до 15 років, тому що там розповідається про дуже такі високі людські цінності. І через своїх героїв я доводжу, що треба бути і добрим, і толерантним, і поважати старших, і любити їх, добре ставитися до всього оточуючого світу. Мені дуже приємно, що про неї дуже гарно відгукується. Вона вийшла справді такою світлою, тому що навіть подивитися на обкладинку, а вона справді така яскрава, жовта. Обкладинка – це обличчя будь-якої книжки. Серед інших лауреатів цьогорічного конкурсу – словник українських говірок Бузько-Інгульського межиріччя, «Перемир'я» Геннадія Мовчанова, «Політичний маркетинг» Сергія Шубіна, ліроепічна поема «Мазепа» Галини Запорощенко. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На території Миколаївської загальноосвітньої школи номер 44 сьогодні висадили 52 дерева, 2 катальпи та 50 в'язів. Ініціатори – громадська організація «Крила». Запросили до висадки миколаївця Вадима Серцева, який саджає дерева в Миколаєві з 1998 року. Опа! Надо... Было не до конца бутылку разрезать, она у меня раскрылась раньше времени. Воды очень много налили. Ну ладно. Вот катальпа, который мы сейчас сажали, это влаголюбивое дерево. Нужно при посадке...
Ось катальпи, які ми тільки що саджали, це вологолюбні дерева. Потрібно при посадці поливати частіше, рази в 2-3, ніж в'язи. Ось в основному навесні і влітку викопую в'язи і саджаю. В основному в'язи. А вирощую на дачі всяке – катальпи, горіхи, каштани. Мої улюблені дерева, які я вирощую – катальпи. Швидко зростаюче дерево, красиво цвіте. Це дуже класний захід, мені сподобалось. Ми з моїми однокласниками висаджували дерева. Ми посадили 4 дерева. Також я послухала, як правильно садити дерева. Ми допомагали дорослим і мені дуже сподобалось. Посадила свої в'язи на території школи родина Бруваків. Перше надмірне і найголовніше, щоб не зламати дерево. Щоб воно добре росло, щоб ніхто не поламав. Ми з батьком садимо дерев'я. А навіщо? Щоб була краса, було свіже повітря, щоб ми його поливали. Потрібно його садити і поливати часто, щоб воно не згніло. Це благодійна, ну, для школи потрібно, щоб допомагати всім. В такому числі ми захотіли допомогти всім батькам, і щоб було гарно в школі. Вадиму Серцеву 89 років. За 21 рік висадив в місті 21 тисячу дерев. Веде спеціальний журнал, в якому фіксує висаджені саджанці. Такі журнали вперше, второй закінчились. Цей журнал починає з 15 року. І ось все тут записано. Де, що, кількість. А тут наростаємо, скільки і наростаємо в течение року. І так далі, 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 далі. Саджанці висадили біля школи та поблизу стадіону. Сьогодні для наших дітей відбулося дуже чудове свято. Відбувся урок. І це не урок природознавства, це не урок біології, це урок людинознавства. Наші діти познайомились з дивовижною людиною. І я сподіваюся, що участь у цій акції заронить в душах наших дітей паростки доброти, людяності. Дуже добре, що ми зрушили з мертвої точки. Почали озеленювати нас, почали дбати про природу. Сподіваємося на краще. Сподіваємося, що будемо ще більше висаджувати дерев в нашій школі. І не тільки, в мікрорайоні. Світлана Кльосова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Слідкуйте за нашими наступними випусками. На все добре, до зустрічі.